«Нова українська школа». Так звучить назва чергової освітньої реформи, яку запропонувало Міністерство науки і освіти. Її гасло – освіта, свобода, творчість. Серед іншого пропонується чи не вперше взято курс на педагогіку партнерства. Тобто, цитую, реалізацію плідної співпраці вчителів, батьків і дітей на засадах взаємної довіри і поваги. Обговорення проблеми досягнення саме, знову таки цитую, балансу прав, обов'язків і відповідальності у трикутнику дитина, педагоги, батьки, що окреслено у концепції цієї реформи, сьогодні і присвятимо нашу програму. Світло, я її ведучий Сергій Тарасенко. Після сюжету будемо це обговорювати. Сократ вчив Платона, а Платон – Арістотеля. Той виголосив: «Платон – мій друг, та істина дорожча». Створив ліцей і виховав Олександра Македонського. Імператор продовжив справу вчителя, заснував місто вчених Олександрію і сказав: «Батьку я зобов'язаний життям, Арістотелю – усім тим, що робить його цінністю». Ідея шанувати вчителя як батька з розповсюдженням віри в єдиного Бога набула духовного змісту. Вчення Христа просяяло в учнях, апостолах. Покликав і покинули все і пішли за ним. Добровільно, адже духовний вчитель був вище батьків, мав беззаперечний авторитет і відданість учнів. Відтак, стосунки вчителів і учнів переживали різні часи. Педагогіка була і авторитарною, і пропагандистською. Бувало, за невивчений урок учня пороли, тож вчителя слухали зі страху перед покаранням. Бувало, учні не мали права на власну думку. Було, є і буде, що вчитися треба, бо так веліли батьки, бо так заведено. Нині, коли середня освіта масова і обов'язкова, стосунки вчителів і учнів неоднозначні. З одного боку, навчання вимагає примусу, дисципліни. З іншого, краще засвоюються знання, здобуті з власного бажання. Вчителі намагаються і вимагати, і зацікавити учнів. А тим, хоч гопки скачі, нудно. Капітонова, ти що на уроки сміх? Педагогам дедалі важче конкурувати з яскравістю і доступністю інтернет-технологій. Ти геометрія, короче, нас взагалі достала. Ти геометрія фігня какая-то, сміх один. А чому сміх? Да потому что нікому не нужна. Україні на зламі державних і освітніх систем престиж вчителя опинився під сумнівом. Низькі зарплати педагогів ведуть до падіння якості знань і тіньової плати за навчання. Витають ідеї, що вчитель не повинен виховувати, а лише надавати освітні послуги. Як тоді мотивувати учнів? Чи є інші інституції, крім школи, що візьмуть відповідальність за формування громадянина? Хіба не вчитель і вся шкільна система мають на меті будівництво потужної держави і конкурентної економіки? Тим часом взаємні докори між батьками і вчителями, хто кому винен у вихованні дітей учнів, виливаються у численні конфлікти. Учні, мов барометр на погоду, миттєво реагують на ситуацію. Якщо батьки і суспільство не цінують вчителя, то й нам можна. Тим паче, коли починають усвідомлювати, в майбутньому тепле місце під сонцем ні знання, ні тим паче моральні якості поки що не гарантують. Спочатку я пропоную взагалі визначитись, чи є така проблема зараз. Є потреба обговорювати це вчителі і учні, хто кого, стосунки? Чи це ще випадки, ну, без яких, мабуть, не відбувається ні в якій системі? Пані Олена, ваша думка. В ключі хто кого, мені здається, що переможця тут не буде ніколи. Тобто хто кого, це не варто, ну, говорити про те, що це якесь змагання хто кого. Вчитель-наставник, виховання вчителем, ну, немає кращих способів виховання, ніж на власному прикладі. Тому що якщо вчитель декларує якісь високі цінності, а при тому ставить оцінки несправедливо, бере гроші там, за репетиторство, за довчання своїх учнів, то ну, тут ніяке декларування чесності, поваги
ну, воно не матиме сенсу. Та? От. А в сенсі співпраці, як завоювати довіру дітей, діти зараз інші, тому що суспільство міняється з кожним днем, вони отримують інформацію зараз не лише від вчителя. Тобто у вчителя з'явилися дуже серйозні конкуренти. Є цікаві відеоуроки, є цікаві програми. І дитина вже може обирати, звідки, з якого джерела і краще отримувати цю інформацію. І вчителю потрібно значно більше зусиль для того, щоб довести, що його робота для цих дітей така сама важлива, як там все, що вони можуть знайти в інтернеті, наприклад. Знову ж таки, діти змінилися, а вчителів вчать в педагогічних вузах всього того самого, що й 10, 20, 30 років назад, тим самим методом виховання. Та? А зараз уже до дітей потрібно якось інакше підходити, спілкуватися більше не авторитарно, знову ж таки, історія нашої країни, авторитарна педагогіка. Дуже багато всього змінилося, і потрібно міняти своє ставлення тому, до дітей. Мабуть, реформа, вона є на потребі зараз. Так, так? І причому давно вона вже назріла. Криза освіти, про яку говорять зараз в Україні, насправді криза в усьому світі. В всьому світі стоїть питання, а як освіта піде далі? І практично всі розвинені країни світу на сьогоднішній день, ви знаєте, наприклад, там програма вдови Джобса, яка підняла питання про те, що американська освіта, яка нам дуже часто в Америці кажуть, що у нас повний позитив, що вона ну, не відповідає часу. Фактично, ми сьогодні з вами, в зв'язку з тим, що в нас різко змінилась форма суспільства і форма спілкування в суспільстві, у нас вперше з часів Платона і Арістотеля учень не обов'язково повинен сидіти чи стояти перед вчителем. Він його може не бачити і навіть не знати. Звичайно, що в новому світі це питання, а як ми підемо далі? Чи ми будемо, як завжди, доганяти цей паровоз? Чи ми будемо бігти позаду? Чи ми включимось активно в процес зміни освіти? Я думаю, що ця зміна освіти, вона стоїть не найближчі 10, мабуть, років. А от ваша думка, зміна в чому? Необхідна зміна в підході, тому що сума звань перестає бути фактом необхідним за результатом освіти або освіти в школі. Наша освіта залишилась 200 років тому в прусській системі, в системі покарання і в системі примусу. Тому, звичайно, ми потребуємо зміни кардинального до того, а чого ми хочемо отримати в результаті освіти. Ось це саме головне. Це така тема, що ми кожен тут своєрідний експерт, хто батько, хто вчитель, хто наставник, педагогіка партнерства. Чи можна давати, чи вважати учня здатним на це, ну, на таке партнерство? Він розуміє взагалі, що це? В освіті завжди щось буде змінюватися. Тому що змінюються умови світу, умови проживання. І те, що ми мали там 100 років назад, це були одні умови, інші. Ми вже говорили про це. Але залишається єдине незмінне – це відношення вчителя і відношення учня, їхні відносини. Одна людина, якій більше 30 років, недавно мені розповіла, що вона згадує завжди школи, що дуже хотіла розповісти вірша. І вона знала цей вірш, могла його розповісти, але їй не давали. І от саме ці відносини от учителя і учня, давати дітям розвиток, щоб дитина в школі насправді розвивалася. От батьківські збори, приходять батьки. Знаєте, що вони найперше питають? Оцінки. Які оцінки в моєї дитини? Ну, звичайно. Які предмети дитина вивчає? Але чому батьки так рідко питають, як моя дитина поводила себе під час контрольної роботи або під час екзамену? Чи вона хвилювалася? Чи вона не перенесла стрес? Чому батьки дуже рідко запитують, а які відношення між моєю дитиною і між учнями в класі, між моєю дитиною і між вчителями, як вона це все відчуває? Ми дуже часто бачимо ті речі, яких ми хочемо досягнути, але ми забуваємо про особистість. Ми забуваємо про людину, яка сидить за партою. Ми посадили маленьку дитинку, 6 років, за парту, і заставляємо її виконувати наші бажання. Та просто сидіти, це вже для неї неприродне. І тому моє бачення, що однозначно реформа. Однозначно, що зробити так, щоб ця дитина відчувала себе там щасливою. Насправді, бажання передати знання і бажання отримати знання і є отею незмінною основою. А формат будуть придумувати люди. І от будь-яка реформа зверху – дуже корисна річ.
в форматі написання програми, де дуже правильні слова. А от втілювати ці реформи будуть реальні вчителі, реальні, не знаю, там, викладачі в педагогічних вузах, які теж потребують реформи і так далі, і тому подібне. Це велика система. Але, знаєте, система починає рухатися з того, що всі, принаймні, розуміють мету. От я думаю, ці речі варто завжди обговорювати, щоб і вчитель не чекав, коли йому дадуть роздрукований урок, щоб він все... Тільки скажіть, куди реформуватися, я повернуся і буду, як флюгер. А він теж має проявляти творчість. Так само і дитина, так само і батьки. І мені сподобалося, що тут пролунало. Є трикутник, і він має працювати. Батьки відповідальні за дитину, так само. Вчителі беруть на себе певну відповідальність. І в цей процес включається дитина. От якщо вдасться виховати людину, яка буде, не знаю, принаймні хоча б цінувати свою свободу, свободу іншого, цінувати ті знання, які він отримує, поважати іншого. Сам буде мати гідність і буде шанувати гідність іншого. Це може бути метою. В церкві, де я служу, Ірпінська біблійна церква, зробили такий форум для батьків. Ми говорили про те, що їм треба знати про вік своїх дітей. Не секрет, що батьки не розуміють вікових змін. Говорили про вікову психологію. Потім говорили про вплив інформаційних технологій на сім'ю. Сьогодні інформаційні технології перемінили дитину. І зараз ми читаємо про різні негативні елементи. Ми їх попереджували, батьків, про те, що батьки повинні товаришувати з дітьми. І ось оцей трикутник, він, я не знаю, коли він у нашій школі серйозно поміняється. Я все-таки більший орієнтир тримаю на нові школи, на створення нових шкіл. Я радуюся новому закону конфесійному, який дозволяє церквам створювати, засновувати школи, загальноосвітні школи. Ось, і ми церквою маємо дуже серйозні наміри і хочемо, щоб так само внести свою лепту в побудові нової школи. До сих пор дни недели я представляю по школьному дневнику. Для меня среда – это вот здесь, пятница – это здесь. И, наверное, у многих присутствующих это осталось так. Когда более полувека назад мои родители отвели меня в первый класс, я совершенно, у меня не было никаких сомнений в том, что необходимо писать в тетрадях косую линеечку палочки, потом крючки, буквочки, учить таблицу умножения там, во втором или в третьем классе и так далее. Не было никаких сомнений. Когда мои дети пошли в школу, они делали то же самое. Когда мои внуки, мой внук пошел в школу в Израиле, по окончанию первого класса я его спросил, ну а что вы уже пишете, таблицу умножения или сложения, что вы? Он говорит, нет, дедушка, мы этим не занимаемся. А чем же вы занимаетесь? Год ты проходил в школу. Ну как, мы знакомимся, нам рассказывают о том, как надо себя вести с детьми, с родителями, как устроен этот мир, солнце, луна. Вот мы ухаживаем за растением, у нас есть в классе, мы его поливаем. Мы ухаживаем за какой-то личинкой, там какой-то червячок появился. Это действительно так, я видел этого червячка там интересного. Понимание единства этого мира, понимание, как себя нужно вести в этом мире, созданном единым Творцом, это очень важно. Как сделать так, чтобы дети хотели приходить в школу, чтобы дети чувствовали себя там счастливыми. Вот вы сказали учитель, потом учитель, наставник. Это, наверное, разные вещи. Если в младших классах это и учитель, и наставник, и духовный авторитет, и моральный авторитет для детей, для родителей, то позже, когда ребенок вырастает, становится тинейджером, подростком, для него понятие авторитета – это уже что-то другое. Не всегда учитель является авторитетом. И вот в сюжете об этом говорилось прямо, что если учитель не является авторитетом для общества и для родителей, то для ребенка тем более. Учитель зачастую не является авторитетом. На жаль. Але ж, бажання приходити і бажання отримувати знання – це різні бажання. От дело в том, что или знания нужно только получать. Количество знаний в современном мире удваивается, вот там эта тенденция геометрического. Каждые два года увеличивается количество знаний. Невозможно все знать.
Начинается у нас учение, значит, с пеленок практически, да, и заканчивается уже, когда человек уходит из этого мира. И поэтому стремление к знаниям – это сущность вообще человека и обязанность определенная в данном случае, если мы говорим о духовных знаниях. А мирские знания, в принципе, человек он набирает, потому что видит это окружение. И в нашей школе задача с детьми, чтобы они наладили между собой контакт. Почему? Потому что, видя другие школы, мы смотрим, что, да, ребенок идет в школу. Иногда просто для того, чтобы общаться со сверстниками, но получается какой-то дисбаланс. Он видит основы здоровья. Там написано именно о вреде курения, о вреде спиртного и так далее. А потом приходит домой и говорит, а вот все учителя курят и пьют. То есть вот такой вот, вот такая проблема именно учителя, который мог бы быть наставником реальным, мог бы быть на самом деле примером, а получается совсем наоборот. У нас поэтому есть понятие именно о самой культуре учителя, о доверии к учителю. Учителя выбирают очень долго. Наставника выбирают очень долго. Думаете, а потом... на базе духовного наставника? Я вообще имею в виду, по жизни. Вот людина пришла до школы. Поэтому мы и говорим о своей школе. Поэтому мы и говорим о примерной школе, что когда мы выбираем себе учителей для нашей школы, это отбор, это серьезный отбор, это раз. И второе, это чтобы авторитет не подорвать. И тогда ребенок и родители тоже, они полностью говорят, да, наш ребенок тебе. Даже у некоторых еще старые поговорки остались, что кости нам, а мясо тебе. Но имеется в виду, чтобы не ломать, ни проблему не сделать, а очень аккуратно, нежно. Другая сторона, есть понятие о, на самом деле, наставнической работе, о духовной работе. Говорится, что учитель для ученика отдается настолько, как будто умерший отдает себя тому, кто моет его уже перед тем, как отправить его. То есть вот такое вот сравнение. Поэтично сказано. Да, очень такое интересное сравнение. Як батько, я спостерігаю за дітьми і за їхню реакцію на освітній процес, як вони сприймають школу. Воно, напевно, не залежить від реформ і, напевно, що не залежить від віку, в якому ми живемо, але завжди зустріч дитини з учителем – це подія. І я радий, що для чотирьох дітей, які зараз вчаться в школі, є багато таких подій в одній тій самій школі, в різних класах. Вони зустрічають учителів особистостей, які залишають слід. І цю взаємодію особистості вчителя і учня ніколи ніхто не зможе змінити або якось і скасувати, чи піддати сумніву. Тому питання освітніх послуг для мене це трошки навіть певна кривда, яка, напевно, що пов'язана з тим, що учителів кривдять стосовно винагороди їхньої праці. Але якщо казати про взаємодію учитель і учень, це завжди процес міжособистісний. І найважливіший елемент цього процесу, властиво, це цілісність особи учителя. Ну, а платні школи ми не беремо до уваги? Це не послуга, якщо це за гроші і це легалізовано? Зараз кожна школа виживає як може. Але ні, я не маю на увазі збори батьків, ну, які там, внески, такі інші. Я почув цікаву річ, да? Що ми хотіли б дітей віддавати вчителю. А от ми знаємо, що в законодавстві прописано, що гроші мають йти за дитиною. Але до цих пір, незважаючи на те, що цей закон є, ці гроші залишаються на рівні обласного, районного, да, і розподіляються за школами. Тобто, насправді, навіть цей механізм, ніби вже існуючий, навіть система і батьки не можуть використати. Тоді б, можливо, платні школи були б трошки дешевшими, да, а загальноосвітні школи теж фактично спробували б конкурувати за учня. Я про послугу. Має право батьки вимагати за послугу, яку вони заплатили. Це інший підхід вже до вчителя чи ні, якщо це послуга освіти. Ну, школа ж у нас вже вибачте, не виховує. В усі часи вчителі вчили не безкоштовно. Угу. Більш того, в усі часи вчитель і зараз в цьому світі це, в принципі, більш-менш шанована людина з більш-менш гідною зарплатнею. На жаль, у нас все навпаки. Подивіться на сьогоднішні зарплати вчителів і те, що там ще залишаться люди, які люблять дітей, працюють заради дітей, вкладають в них душу, серце, це дійсно, в принципі, певним чином диво. Але я думаю, це диво від того, що це міжособистісний процес, а не тільки послуга, за яку платять гроші. Пані Олена,
критерії оцінки вчителя, чи здатні діти, які часто приходять додому, цей вчитель, чому в тебе там такий тато вчитель у нас, то все. І батьки, в сторону вчителя, чи цілю дитини. Так, от в вашій практиці, якщо можна. От в особистій навіть практиці. Коли моя дитина пішла в перший клас, от він повертався додому і казав, що от вчителька щось таке там сказала. Кажу, та не могла вона такого сказати. Мама, ну сказала ж. Іду до вчителька, ні, що ви, я такого не говорила. Наступного разу знову така ситуація. Вчителька кричала. Чого кричала? Неясно, кричала на весь клас. Такого не може бути, ти щось вигадуєш. Іду до вчительки. Вона мені пояснює, ви знаєте, діти, вони поводяться в школі абсолютно не так, як вдома. Те, що ви бачите вдома, вони геть не такі. В школі вони перетворюються на демонів, деспотів. Вони дуже погано поводяться. І взагалі я не кричала, і все було гаразд. Коли вже на третій рік навчання, почала вже питати інших батьків, почала говорити з іншими дітьми. Коли діти вже стали того віку, коли вони можуть сказати, да, він це робив, чи він цього не робив, та? Я зрозуміла, що своїй дитині треба було вірити. Треба було не розказувати, що ти не правий, ти вигадуєш, а вчителька права. Тобто треба було вірити своїй дитині. Потім, коли ми почали з'ясовувати, що та вчителька робила з дітьми, як вона поводилася з ними, то ми були нажахані. Ця вчителька врешті пішла зі школи, там під загрозою другої догани. Але я батькам би радила все-таки слухати своїх дітей. Тобто діти що не лукавлять, коли вони намагаються зробити вчителя якось там. Так, ви знаєте, воно може, так, всяке буває, діти є так різні, вчителі є оцінки різні. Оцінки вчителя, він але існує якийсь незалежний, чи от добрий вчитель, чи це не добрий? Для мене два критерії. Перше – повага до дітей, а друге – знання ним матеріалу. Тобто, по-перше, чи знає цей вчитель, чи він не розказує якихось дурниць на уроках, які не вкладаються взагалі ні в які, ні в підручники, ні в рамки. Та? А друге, це те, наскільки він здатен зацікавити, якими методами він це робить. Тому що вчитель може бути геніальним, дуже розумним, перечитати купу книжок, а при тому приходити на урок, довести дітей. Тому що, ви знаєте, мені дуже часто батьки надсилають записи уроків, аудіозаписи. Ну, зараз вже так. Я слухаю, і в мене волосся дибки стає. І коли мені кажуть, що діти зривають уроки, я слухаю, як саме цей урок було зірвано, я розумію, що його зірвав вчитель. Тим, що він прийшов і починає вимотувати цих дітей, як ти сидиш, що ти робиш, чому ти це. І аж поки діти не починають казитися, а потім вчитель такий, ха, ви мені урок зірвали. Я підтримую пані Олену в тому, що би не сталося, завжди потрібно бути на стороні своїх дітей. Особливо відносно оцінок. Ніколи не можна портити відносини своїх з дітьми через оцінки. Тому що через оцінки ви можете втратити свою дитину назавжди. Це треба пам'ятати. Але в нас таке зараз з'явилося у школах розуміння, як демократія. Тобто і батьки диктують вчителям, і вчителі батькам диктують. Але тут має бути демократія, відповідальність. Відповідальність батьків за своїх дітей, які вони привели в школу. І вчителів за тих дітей, яких не навчають. Є такі батьки, звичайно, які своїм дітям все дозволяють. Нас зараз от пішло, що онуки своїм бабусям, вони не кажуть бабуся там Марія, вони кажуть просто Маша. І дитина приходить із дому і каже вчителю Маша. Вона каже, я не Маша, я Марія Васильівна. Ні, Маша. І знову ці всі відносини сімейні, вони перекладаються всі на школу. Ну це коли все. Діти ще справа в тому, що ви знаєте, яка ситуація. Я думаю, що всім знайома ситуація. Є, я батьків називаю прихожани, захожани і заношани. Да? Найчастіше прихожани в початковій школі, захожани в середній школі і заношани в старшій школі. Да? Коли ще в дитинстві зовсім маленькі діти, ще над ними бігають, ще всі знають, як не тільки вчительку звати, а коли там в її прабабусі день народження, розумієте, ось і все інше. А чим далі, тим починає здавати, що важливість контролю за своєю дитиною або участі в її житті, вона зменшується, тому що дитина стає старшою. Навпаки, як не дивно. Да? Я думаю, що всім це, як батькам, ним, що тут якраз навпаки ситуація. І для кожного батька його дитина найкраща. Нещасна та дитина, яка не найкраща для своїх батьків. Але в нас зазвичай складається ситуація, що коли дитина знаходиться в кризовому стані, а особливо це підлітки, а підліток, він
сам по собі природньо знаходиться в стані конфлікту спочатку з собою, а потім вже і, звичайно, з усім світом. І в нас батьки потім біжать до школи, вже коли вони побачили, що дитина там місяць там, чи два, чи в неї якісь проблеми. Тоді, коли вона, в неї випав бутерброд у першому класі, і ми тут же приходимо з'ясовувати це з вчителькою, да? А потім виявляється, а ви дивилися в зошит своїй дитині? Ну, він казав, що робить. А ви що на сьогодні задали? Я вчитель історії. От нещодавно в мене були збори в 8 класі. Я сказав, не може бути такого, що з всесвітньої історії нічого не задали додому. Не може бути. Якщо вам дитина сказала, що їй нічого не задали, значить, будь ласка, ви повинні прийти до мене і сказати, Андрій Анатолійович, що ви за вчитель, що ви нічого не задали додому. Розумієте? Причому не через тиждень, не через місяць, а сьогодні. Але в нас же ж є робота, в нас є інші обов'язки, я дуже зайнята, в мене є мама, я її розумію. Якась в неї був конфлікт з мене з охоронцем, вона йому пів сьомого ранку хотіла залишити дитину. Він не хоче її, він каже, я не візьму на себе відповідальність. Маленька дитина, в початку, вона каже, мені треба далеко їхати на роботу. Це життя, це правда. Але от реформа моя, головна, з моєї точки зору, це подолати кризу стосунків між вчителями, батьками і учнями. Коли ми побачимо, що вчитель бачить в учневі не того, кого він повинен охороняти, весь жах нашої сучасної освіти, оцієї прусської системи освіти, що школа сприймається не місцем, де навчають і виховують, а куди дитину здають на 10 років. Більше того, згідно Конституції, у нас обов'язкова середня освіта. Тобто ні діти, ні батьки, навіть при гігантському бажанні і можливості залишити школу не можуть. Скажіть, будь ласка, як називається місце, звідки ви не можете вийти навіть за власним бажанням? Але ну, зараз іноді батьки експериментують і вчать дітей вдома. Це да, прекрасно. В цьому та й мова, що треба дати вибір. Це дуже важливо. Якраз з'явилася альтернатива. От ми починаємо створювати свої навчальні заклади. От, наприклад, в цьому духовному закладі, який я очолюю, ми вже викладаємо фізику, ми вже викладаємо інформатику, інші предмети. Яка в нас особливість? Ми не набираємо групу дітей і призначаємо вчителя. Вчителя мають вибрати діти. Вони повинні до нього прийти. Це перше. Слідуючи, от приклад із одного із своїх занять. Я втратив заняття по тому, що я не міг викласти матеріал тільки на одне. Бо коли одне дитя образило інше, і ми майже все заняття потратили на те, хто в кого повинен просити пробачення. Я вважаю, що, може, матеріал ми не розказали, але чогось важливого, цінного ми навчили. В моей жизни был период, когда я работал школьным психологом в Луцке. На моем рабочем месте висела фотография. Я вырезал ее из журнала, на ней были изображены молодые мужчины и женщина. Они были с полуоткрытыми ртами, широко раскрытыми глазами, и фотография называлась «После родительского собрания». А вот когда вы, отец Николай, говорили, что не должно быть конфликтов из-за оценок у родителей с детьми. Я с вами согласен. Оценки – это не самое важное. Но надо понимать, что оценки ставит учитель, и учителю тоже нужно доверять. Я неоднократно был на уроках, которые, как психолог, я был на уроках, которые проводили предметники, и я был поражен и возмущен бесправием учителя. Когда количество детей в классе, в старших классах, которые не хотят получать знания, не хотят учиться, превышает какое-то, уже переходит в новое качество, когда большинство класса не хочет учиться и приходит для того, чтобы поиздеваться над этой старой женщиной, там учитель химии была. Вот она не могла, она замечательный предметник. Но с этими современными детьми она не могла общаться. Она пришла давать им знания, а они не хотели, они над ней издевались. Мне очень жалко до сих пор учителей. Я до сих пор помню фамилию, имя, отчество моей первой учительницы. Это замечательная татарская женщина Тарулина Клавдия Ивановна. Я сын военного, я поменял очень много школ за 10 лет учебы. Фамилию этой учительницы я помню, уважаю, люблю ее до сих пор. Сохранили ли... Смогли ли родители привить своим детям уважение и любовь к учителям, это очень важно.
До речі, як ви відноситесь до таких от колективних методів виховання в школах? Як раніше було збори, там, общественне порицання і таке інше? Доска позору. Діло в тому, що школа должна. Школа учить дітей, як вести себе в соціумі. Один за всіх, всі за одного тут не... Ні, треба розуміти, що кожен відповідає за себе. У кожного є свій счет там. Тобто егоїзм? Ні, це не егоїзм, це розуміння, що я відповідаю за свою життя. Я відповідаю. Да, учитель мене учить, але учитель не відповідає за те, як я буду щасливим я чи ні. В начале, когда это маленький ребенок, родители несут ответственность до 12, до 13 лет. А дальше ребенок должен понимать, что он в первую очередь сам должен воспитывать себя. Вы согласны с этим? Динамика навчального процесса есть настолько дивной в наших очах, как батьків. Мы спостерігаємо за детьми, которые тягают величезні и очень важкі ранці, чтобы принести все подручники, которые потрібні будуть саме сьогодні. Там вже годі покласти якусь їжу ще додатково, бо це взагалі виростає як наплечник туриста. Я дуже згідний з рабіном Олександром, що він сказав, що необхідно дітей виховувати згідно цілого. Себто є щось, що допомагає нам в усякому предметі знайти частину цілого. І брак нинішньої освіти полягає в тому, що настільки вона фрагментована в знаннях, настільки ці знання роззосереджені, розфокусовані, що людина, вивчаючи один фрагмент, не може зрозуміти, як він відноситься до цілості. Це так, якби ми вивчали окремі пікселі на якомусь табло і не могли подивитися здалека на те, яке ж зображення. І ось, на моє переконання, школа повинна прагнути, можливо, навіть, це може дивно з моїх уст прозвучати, але не дарма і згадали про Платона і Аристотеля, але школа мала би повернутися до основ філософії, в якій-небудь вигляді. Ну, це щодо процесу навчання. А от колективне виховання, на вашу думку, воно має право на життя чи ні? Відповідальність одного перед всіми і всіх перед одним. Ця система відповідальності одного перед всіми є тим, що приводить людину до сильного конформізму. Я думаю, що це не є ідеалом виховати шовкового і сіренького одного. Ні, мова не йде про шовкового. Так? Просто як засіб. Як засіб, він не є ефективний. Найбільш ефективний засіб – це авторитет учителя, який є на основі багатства його особистості. Ну, як виховати індивідуальність і відповідальність за всіх? Ну, це абсолютно різні речі. Або ми виховуємо кожну людину як цілісну особистість, яка відповідає окремо за свої кожного, вчинки. Окремо кожного? Чи от клас – це колектив, чи ні? Ну, знову ж таки, клас, що значить колектив? Це колектив. От, якщо ми, це знаєте, ціле, яке не знищує унікальність. Тобто абсолютно, цей формат, який сьогоднішні пропонує суспільство, це коли єдність не знищує унікальність. Коли ціле не суперечить. І от, і взагалі, от я слухав і думаю, що не так? У нас скрізь або всі проти, або все погано, або все дуже прекрасно. А має бути оцей, ну, фактично, погляд реальний на ситуацію. І це реальне життя реальних дітей, реальна школа, реальна країна, реальні батьки, вчителі. І оце навчитися робити найкраще з оцих різних складових і намагатися зробити це ціле в тих умовах, які є. Оце має бути справжньою метою, коли збирається декілька дітей разом, у них унікальні батьки у всіх, унікальні вчителі, унікальні діти, і все це має стати цілим – класом, колективом, школою. А патріотичне виховання, до якого зараз ми стали повертатись, воно здатне об'єднати? Справа в тому, що відсутність патріотичного виховання, ну, просто, ви уявляєте собі нормальну особистість без батьківщини? Звичайно, ні. Ви уявляєте собі нормальну особистість без любові до, до батьків? Знову, і ми знову вирвали патріотичне... У нас яка проблема? Те, що тільки що... Отець Георгій, просто ми вирвали зараз патріотичне виховання, пхнемо його вверх. Воно дуже важливе, тому що ми до цього його... Але все повинно бути в гармонії, тому що, на жаль,
шароварщина теж нікого не перетворить на патріота, розумієте? Особливо, коли Україна – це мультикультурна така, багатонаціональна така держава, тому особливо от ми, як, скажімо, татари та інші національності. Да? У нас є діти, які зараз у навчальних закладах, вони вивчають українську мову, вони розмовляють. У мене, наприклад, мій молодший син, він дуже гарно розуміє. Ви зараз демонструєте пристойну мову. Ви дуже пристойну мову демонструєте. Якщо будемо навчати дитину заради неї, заради цілісної особистості, заради того, щоб ця людина в цьому світі прожила, знову ж ми повторимо, щасливо. Якщо вся ця система обернеться до людини, а не до використання людини, що зараз велика кількість людей стали рабами, які працюють від ранку до ночі, не бачать своїх дітей, які просиділи в університетах по 5 років, пізніше, ідучи на роботу, їх знову відправляють на курси, і знову вони вчаться. Для чого? Для того, щоб вони працювали на когось. А, до речі, дефіцит кадрів зараз існує? Чи є ні вчительських? А он, пан Андрій може розказати. Я вам хочу сказати, що вчителі математики і фізики скоро зникнуть взагалі, як вид. Просто як вид. Якщо ви зараз зайдете в будь-яку більшість київських шкіл і запитаєте, хто вам треба, вам тут же скажуть математика, фізика, початкова школа. Зато їх багато продавців багато з педагогічною освітою. Але ви розумієте, в нас яка... От про авторитет вчителя говорили. Є два різні рівні авторитети. Авторитет вчителя як професії в державі, в суспільстві. Да? Коли, ви знаєте, ми всі ж пам'ятаємо, що коли говорили, от там вчитель пішов. Да? От вчитель, це було поважно, це було шанобливо, це була висока ставлення. Вчитель як особистість. І коли казали, та він такий вчитель, знаєте? От, тобто, вчитель, це дуже, який приїхав тільки в школу, він дуже високий. А тут його авторитет або росте, або падає. Так от, наша проблема, по-перше, вчительство без сумніву талант. Без сумніву. Я знаю вчителів надзвичайно талановитих. А я знаю людей, які просто не можуть працювати в школі. Які прийшли, спробували і страждали від того, що їм приходиться працювати. Хоча вони хотіли бути вчителями, як не дивно. А з іншого боку, я знаю людей, ну, поруч з якими стоїш і ти мрієш, що ти колись зможеш ось так ось. Вопрос по поводу собраній. У нас на пам'яті в школьні собрання совєтських времен, комсомольські собрання, школьні собрання, які заключались в тому, що Іванов плохо себе вів, і Петров теж, да, його треба наказати, а от дівчинка там Маша і мальчик Саша, вони хороші, їх треба хвалити. І потім на мальчика цього хорошого, якого всі хвалять, більшість дітей дивляться косо, сочувствують тим, кого ругали в місті. Наверно, роль собрання повинна сводитися к тому, що каждый ребенок, независимо от того, как он учится, в нем есть что-то хорошее. Є одна риса освіти, яка мене дуже хвилює як батька. Це ідеологізація освіти. Ми пробуємо виховувати в дітей толерантність. І зараз під видом цього виховання толерантності, замість... Я в цьому вбачаю, наприклад, це коли включити до освітнього процесу дітей з особливими потребами, в першу чергу. Натомість зараз преідеологія гендеру. Ми хочемо, щоб була обща загальнолюдська етика, яка б об'єднала і показувала б ціль. Якщо це в школі насправді пройде, то всі, буквально всі діти, вони будуть себе чувствувати нормально. Дякую вам. Як наші передачі. Цікава розмова. Так, я завжди, наприклад, навчаюсь, коли ми говоримо на якусь тему. На сам кінець побажаємо, щоб реформа, яка, до речі, дуже вдала назва, мені здається, педагогіка партнерства, про що ми сьогодні говорили, щоб вона відбулася, по-перше, щоб ми відчули, ще встигли це відчути. Добре, це була програма «Світло». Дуже всім дякую. Я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступних зустрічей.